Зробити щеплення від грипу прийшов до сімейного лікаря запоріжець Василь Носик разом із дочкою Олександрою. Для чоловіка це перше таке щеплення, а ось Олександра щороку вакцинується від грипу. Цього разу вирішила зробити і від пневмонії. Заставили діти. Примусили діти, бо якщо буде коронавірус, щоб легше перенести. Діти кажуть, що вік у мене вже такий, що краще зробити. Взагалі, раніше я негативно ставився до щеплень, а зараз такий час, що треба. Щеплення радили зробити і друзі. Минулого року я не хворіла взагалі, у нас дуже на роботі було багато хворих, на лікарняному дуже багато було людей, досить великий колектив, але я, на щастя, не хворіла взагалі того року взимку, як мені лікар сімейний сказала, і грип, і ковід може накластися, щоб це мінімізувати цю можливість, привела і батьків. Безкоштовно щороку щеплення від грипу робить і запорізька медпрацівниця Наталія Набока. Жінка каже, побічних реакцій зазвичай немає. Зараз мені пропонували зробити щеплення корейського виробника GC Flu. Ця вакцина трьохштамова, містить в собі два штами грипу типу А і один штам грипу типу Б, які циркулюватимуть цього сезону. Іноді буває алергічна реакція в місці уколу і озноб, які протягом доби зникають. Імунітет, який формують такі вакцини, триває протягом 6-12 місяців, тобто його вистачає на весь епідсезон. За словами лікарки-терапевтки Катерини Сапсай, щеплення від грипу роблять з вересня до кінця листопада, один раз на рік. Вакцинуватися можна лише після огляду лікаря і без ознак захворювання. Після щеплення можуть бути побічні реакції – підвищення температури до 37,5, слабкість, головний біль, припухлість і почервоніння місця уколу, зазначає лікарка. Щеплення від грипу не гарантує, що людина не захворіє грипом, але гарантує, що хвороба буде протікати більш в легкому стані і вірогідність того, що будуть ускладнення при грипі, набагато знижається. Вакцину від грипу безпечно робити під час пандемії коронавірусу, тим більше ми не будемо мати мультіінфекцію. Коронавірус разом з грипом, якщо людина захворіє, і менше ускладнень буде від цього. Якщо людина перехворіла ковідною інфекцією, то щеплення від грипу можна робити не раніше, ніж через 2 тижні після нормалізації температури. Катерина Сапсай каже, є вакцини і від пневмонії. Щеплення можна робити людям різного віку і в будь-яку пору року. Під час пандемії коронавірусом потрібно робити щеплення як від вірусу грипу, так і від пневмонії. Їх можна робити також в один день. Від пневмонії потрібно робити, щоб не було додаткової інфекції у виді стафілококової інфекції, стафілококових пневмоній, тому що ця вакцина включає в себе 13 штамів цього збудника. За словами Марини Колєрової, завідувачки відділення організації епідеміологічних досліджень обласного лабораторного центру, вакцинуватися проти грипу треба щороку, бо вірус мутує. Жінка каже, придбати вакцину можна в медичних центрах. Вартість стартуватиме від 550 гривень. Безкоштовно вакцинуватимуть людей групи ризику, зокрема медпрацівників. Жінка каже, нині легку форму інфікування ковіду можуть реєструвати як ГРВІ. Тож щотижневі показники за жовтень цього року 9,5 тисяч інфікованих проти 7-8 тисяч аналогічного періоду минулого року. Є два таких варіанти. Перший варіант – вона може звернутися до медичного центру. Всі вони платні, безумовно. Другий варіант – людина може звернутися до свого сімейного лікаря, взяти у нього рецепт на придбання вакцини в аптеці. Якщо в аптеці буде вакцина, можна придбати самостійно в аптеці. На даний час в Україні ще немає циркуляції нових штамів, але прогнозується всього 4 штами для циркуляції, 2 штами грипу А і 2 штами грипу Б. Стосовно штамів грипу Б, там є один із штамів Гонконг, він досі знайомий для нашої країни штам. Всі 3 інших, 2 А і 1 Б, мало знайомі. Найбільш такий мало знайомий – це штам А2, H3N2, Гонконг. Нині в Україні є вакцини проти грипу. Французька – 4-валентна, Південної Кореї та Нідерландів – 3-валентні. Маргарита Галіч, Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.